Шановні колеги, Народний фронт одноголосно буде голосувати за закріплення в Конституції стратегічного курсу України в НАТО та ЄС. Адже саме Народний фронт рік тому виступив з ініціативи необхідності таких змін в Конституції України. І саме таким є прагнення українського народу – бути повноправними членами європейської спільноти. За даними недавнього соціологічного опитування Фонду демократичної ініціативи та Центру Розумкова, 70% українців на референдумі проголосували б за вступ України до НАТО. Це підтвердження сталої тенденції, яка виявилася ще в 2015 році. Після початку російської агресії українці чітко зрозуміли, що НАТО гарантує своїм членам мир і безпеку. Для України євроатлантична інтеграція – це безальтернативний незворотній курс. І ми повинні зробити його справді незворотнім, щоб ніхто не піддавав цей курс сумніву і навіть не мріяв зупинити рух України до євроатлантичного простору. Щоб кожен наступний президент чи парламент не змогли повернути країну в бік кремлівського ярма. Тому Народний фронт одноголосно голосуватиме за цей законопроект. Дякую.